Поки що ще погода тепла, ще поки що можна цю неділю ще не починати. Коли буде температура, а зараз тепло, для чого? У мене, наприклад, сонце цілий день, то навіть жарко відкриваємо. Я думаю, що залежно від погоди, тому що у нас зараз такий час, що потрібно і економити, з іншої сторони, то що все-таки і холодно. Так що це, напевно, що вирішує наша більша влада, ніж від нас простих залежить. Та ще не холодно. Ну, може, якось захолодає. Може, через тиждень. А зараз ні. Ми не включали ще опалення, економимо, гарна погода і треба якось виходити з ситуації. Ну, наразі, якщо ще погода така, як на вулиці, то краще поекономити. У кімнатах трошки прохолодно, але ще не так катастрофічно, як буває в людей інших, ще можна витримати. Тому я думаю, що з опаленням можна почекати до більшого похолодання.